прийду. Знаєте, громада Сокирянщини дасть оцінку Козаку 26 числа. Я йому оцінку свою дав особисту. І я вам скажу, що є люди, з якими промисловці Буковини ніколи не сядуть за один стіл, ніколи не будуть розмовляти і ніколи не будуть їм подавати руки. Це по-перше. Є люди, які громада Буковинська не хоче слухати, не хоче бачити і не хоче з ними спілкуватися. І ця громада Буковини, особливо Сокирянщини, говорить наступне. До речі, в коментарях подивіться. Слава Богу, що збудували Межигір'я на Сокирянщині. Після 26-го ми його заберемо і використаємо для дитячого садочку, для того, щоб там діти лікувалися і відпочивали. Розумієте, так? Це один плюс пана Козака в тому, що він існував на Сокирянщині. І до сьогоднішнього дня існує. Ви знаєте, яка там ситуація з підприємством «Букофрукт», ви знаєте, яка там ситуація з підприємством, яке зайшло і працює таке, як «Сварог». Ви знаєте, яка ситуація там з іншими підприємствами, які, я вам скажу відкрито, що всі підприємства приватні, всі підприємства, всі комунальна сфера. У мене є інформація, вони жаліються і розказують, що за керівництва тої влади з зарплати збирали певні кошти, які відносились незрозуміло куди. І всі здавали, і лікарі, і вчителі, і підприємці здавали, несли, віддавали якійсь людині, яка сказала, «Это наверх». На який верх? Вони по сьогоднішній день не розуміють. Але вони вже це сьогодні говорять. І вони говорять, якщо, не дай Бог, буде обрана та людина, про яку ви зараз сказали, то половина Сокирянщини змушена буде покинути територію свого, так би мовити, проживання. Особливо бізнес. Друге питання. На сьогодні